У наш складний час залишається тільки дві приємні теми для обговорення – це їжа і погода. І якщо метеопрогноз залежить від змінливості клімату, то новини ресторанного бізнесу визначають сміливі та наполегливі люди, які, не зважаючи ні на що, відкривають нові та яскраві заклади. Новообухівська траса давно стала аналогом московського Рубльовського шосе, де живуть багаті і знамениті. Чим вищий соціальний статус мають люди, тим серйозніше їхнє ставлення до їжі та сервісу. І просто повітря, ліс і вода – умови необхідні, але недостатні для їхнього повноцінного відпочинку. А щоб розширити зону комфорту для розуміючих гостей, потрібно врахувати стільки нюансів і деталей, що масштаб проєкту збільшується в рази. От чому на Новообухівській трасі виникла ціла держава – імперія Ристоград. Її межі простираються від дороги до Голубого озера. А в законодавстві прописано одне єдине правило – все для зручності гостей. Виходячи з цього, імперія Ристоград прямо з порогу дарує право володіння грандіозним простором, як шенгенська віза Євросоюзу. І кожен куточок цієї затишної імперії принесе іменини серцю. Варто тільки пройтися і оглянути все. Візерунчасті балкони для тих, хто хоче дивитися на стрімкий біг машин і думати про скороминучість подій. З другого боку тільки змішаний ліс і розкішна тераса, яка за площею дорівнює 4 столичним ресторанам. Йдуть останні приготування до відкриття, але пишні вазони, немов запашні острови, вже тягнуться до сонця. І свіже здихання кожної квітки наповнено очікуванням. Зовсім скоро тут бігатимуть офіціанти, виносячи різну смакоту. Говорять, що кулінарія – це мистецтво виправдовувати очікування. І Ристоград у цьому значенні не виняток. Кожна людина серед такої величної природи попросить одне і те ж, а саме шматок м'яса з вогню і салат. Шеф-кухар Олег Славінський у цьому не сумнівається, і тому вже чекають своєї години кілька десятиметрових мангалів. А гарантом чудових шашликів виступає Ігор Борисович Селіверстов, управляючий і знаменитий на всю Україну шашликових справ майстер. Тепер, коли вже зроблені всі опрацювання меню, абсолютно очевидно, що кучеряве листя салату подаватиметься у італійському стилі в оливково-лимонному супроводі. А поряд, як завжди, риба, м'ясо або овочі. Вінець творіння тутешньої кухні – шашлик. Він ще заявить про себе на всю Новообухівську трасу. А поки що варто продовжити екскурсію імперією Ристоград. Адже це ще не все. Дитяче містечко з окремим рестораном для малюків. 12 альтанок для дорослих, де установка така елегантна, що слово «альтанка» начебто і не підходить. І хоч як не назви, але це повноцінний зал для компанії з 16 гостей. І нарешті сама імперія – це триповерховий терем з запашного дерева, де перший поверх готовий приймати величезні банкети, другий – зігрівати янтарним оксамитом диванів, а лаунж третього поверху – це зона кальянів і релаксу. Ось так виглядають імперські замашки в ресторанному бізнесі. Як-ніяк, а 1500 посадочних місць. Хорошого має бути багато, це правильно. Як правильно і те, що 31 травня, в останній день весни, імперія Ристоград відсалютує столиці грандіозним святом про те, що заклад відкритий для всіх. А поки ласкавий травень пахне конваліями і боском, Ристоград запрошує усіх, хто їде по трасі, пригальмувати біля уходу. Зайти, подивитися, скуштувати щось смачненьке і одержати запрошення на свято 31 травня. Це буде чудово!